Мушу визнати, що фірма, яка виграла конкурс, а це приватна фірма, дійсно має не дуже високу кваліфікацію, але оскільки дала найнижчу ціну, то саме вона виграла, повторюсь, цей конкурс. Отже, якщо все буде добре і ми завершимо ремонт шлюзу, одразу починаємо реконструкцію скверу, який розташований між вулицею Набережною, річкою Устя, в районі шлюзу. Після цього почнемо очистку річки Устя від вулиці Степана Медери до Васильківського озера.